Ой, вода, вода холодиная, ой, травика, травка шевкова, і чи тебе коні потопитали, чи тебе гуші пощіпали. Ой, мене коні не потопитали, і мене гуші не щіпали. А потоптали тіє девочки, житіє девочки, шляхтяночки, що в черевічка, козиловеньке, що йо паничо, шкавшевковеньке. А ти воріндже, розімаріндже, де є саді, і се коломень. Де є саді, стирі коломеньє, бо скажуть люди, де люблю тебе, або я роду по поискову, люблю я си і на дяковіску, або я роду отець кого, люблю я си на шляхеці ко. Що в черевічках і козиловеньки, що йо носочка шевковеньки, що йо носочках і шевковеньки, що йо костюмах, що йо костюмах новеньки. Вже плутаю, вірю, що. Хватить. Так это на Пасху пели? Это на Пасху. Это на Пасху. Это на первый день или на второй? На первый день. На первый день все. Ай, боя роду, поповиского, люблю я си и на дякуску. Ай, боя роду, отець і кого, люблю я си на шляхеці кого. Що в черевішка козиловеньки, що ю шкарипетка шевковень, що ю шкарипет шевковеньки, що ю костю махновенький. О, вам эту всю коляду заспевала. Так это коляда, чи это на Пасху? Это коляда, я колича на Пасху спевали у колу. О. Где спевали? О. А где это спевали? О, бачите, як спевали, ходили колича, мод душ 20, больш, менш, и у кола спевали. У кола? У кола. Вот так ходили. На шляху ніде не на шляху. А йшли і співали, да? А ми стояли у колі і співали. А повно діток вже у колі. А в середині дітки? А, колись ви... машини не було. От діво були спускалися, і горочка була, все було. О. А діток їх обходили вот так от как-то? Или просто они стояли вокруг стояли, них ходили? Стояли і співали. Хороші, я поясню. Коляди, о, Господи, які хороші.